4,5 хвилини залишається до закінчення фінального матчу ядерного всеукраїнського турніру з мініфутболу серед балканських команд «Адвокатська співдружність 2021», де зустрічається команда адвокатів міста Київ «Адвокейтс» і команда адвокатів Дніпропетровської області «Юве». З рахунком 2-0 попереду адвокати міста Київ.
останні хвилини фінального матчу між командами адвокатів міста Києва, адвокатів командою адвокатів Дніпропетровської області Юве. Третій м'яч у ворота своїх суперників забиває команда адвокатів міста Київ. 3-0 на табло і впливають останні секунди фінального матчу. Лунає фінальний свисток і переможцем п'ятого всеукраїнського турніру з мініфутболу серед адвокатських команд адвокатська співдружність 2021 стає команда адвокатів міста Київ «Адвокейт». Вітаємо, переможців! Друге місце фантастичним призером нашого турніру стає команда адвокатів Дніпропетровської області «Юве». Вітаємо! Шановні учасники, гості, глядачі нашого турніру, через 5 хвилин просимо підходити до організаторів, де відбудеться перед колом номер 2, де відбудеться нагородження учасників, призерів і переможця нашого турніру. Yeah.
Шановні учасники турніру, представники команд, будь ласка, давайте потрошку сходимось до нас, до організаторів, шукуємось, так щоб було зрозуміло, де яка команда, де які представники, не перебудете. Давайте підходимо і будемо проводити церемонію нагородження. Передачі нас ще чекає третій тайм. Як правильно, на початку нашого турніру сказав Сергій Валяєв, що ми любимо футбол за те, що після футболу. Всі доживі до того, що буде після футболу, і залишилося ще півгодини почекати. Команда Юве, запрошуємо на нагородження, підходне в Одеса. Іван, а де, де всі? Сидять? Вони вже не ходять, чи що? Одеса, Одеса, ви на сонечку там, це ж не Приморський бульвар. Підходьте, підходьте, сонечко зараз сховається. Я сподіваюся, всі, хто чув, всі, хто хотів, і Одеса вже підтягнулась. Давай, давай, давай. Чекай на вас. П'ятого всеукраїнського футбольного турніру з міні-футболу серед кавказьких команд. Дозвольте вам повідомити, наші змагання завершились. Ми все дуже дуже чекали цього турніру, але все цікаво і гарно. Що ви діяли? І шпинає дуже швидко, і наш турнір закінчився. Але без нагород турнірний турнір. Тому зараз ми починаємо церемонію нагородження учасників, призерів і переможця нашого турніру. Нагороджується учасник нашого турніру, дебютант нашого турніру, який дуже непогано дебютував. Команда адвокатів Івано-Франківської області, адвокати Прикарпаття. Нагороджується команда Ради адвокатів Рівненської області «Адвотім Рівне». Хто буде виходити? Нагороджується учасник
Закаске с номером 2021 команда адвокатів Тернопільської області «Адвокат». Вони не приїхали, а у нас є представник, який дуже гідно вчора у ветеранському турнірі представляв західну конференцію і команду адвокатів Тернопільської області. Нагороджується за участь у турнірі адвокатів «Спідружень 2021» збірна команда адвокатів Житомирської області «Адвокати Полісся». За участь у турнірі нагороджується адвокатська футбольна команда «Харків». За участь у турнірі нагороджується адвокатська футбольна команда Ради адвокатів Донецької області «Донбас». За участь у турнірі за гру до перемоги нагороджується команда адвокатів Кіровоградської області «Скіф». Молодці! Таким обмеженим складом і такі вже. Молодці! Нагороджується футбольна команда Ради адвокатів Київської області «Київщина». Нагороджується збірна команда адвокатів міста Одеси. І за участь в турнірі «Адвокатський футбольний 2021» нагороджується збірна команда адвокатів Чернігівської області «Чернігів, місто легенд». Це тур перехідний, ветеранський, турнір «Адвокатська співдружність». Організатори футбольні експерти.
що на зберігання цей кубок переходить до команди адвокатів Сумської області «Зірка». Буде зберігатися цілий рік до наступного турніру. Шановні учасники турніру, а тепер переходимо до нагородження кращих з кращих. За оцінками суддів, експертів, які присутні на нашому турнірі, кращим гравцем турніру «Адвокатська співдружність 2021» визнано Грібаса Олександра, Запорожська Січ. Наші поздоровлення. Нашим бомбардиром турніру «Адвокатська співдружність 2021» став гравець команди адвокатів міста Київ, адвокат Яковенко Владислав, який забив 9 м'ячів за 2 дні нашого турніру. І знов таки за оцінками організаторів, суддів, експертів, кращим воротарем нашого турніру став воротар команди адвокатів Житомирської області, адвокат Олеся Галагуз. Вітаю! А ти ніби на воротах не стояв, такий здивований, здивований. Щиро вітаємо! Молодці! Так, ну а тепер переходимо до найцікавішого, найголовнішого. Поздоровлення призерів і переможця нашого турніру. Цього року, 2021 року, бронзовим призером нашого турніру «Адвокатська співдружність» стала нами улюблена команда адвокатів Сумської області «Зірка». Запеклі, напружені, рівні боротьби, вони здобули такі третє місце, з чим їм щиро вітаємо. Срібним призером нашого футбольного турніру «Адвокатська співдружність 2021» стала команда адвокатів Дніпропетровської області «Юве». Вони молодці, вони грали дуже гарний футбол і зайняли друге місце нашого турніру. Срібний призер. Кульмінація нашого турніру, кульмінація нашої дводенної зустрічі, наших дводенних змагань. Ми вітаємо команду, яка стала чемпіоном нашого турніру. Команда адвокатів міста Київ, команда «Адвокейтс». Всіх запрошуємо на нагородження. My friends, my friends, I'm here to
щиро дякуємо всім, хто приїхав, хто взяв участь у нашому турнірі. Чекаємо вас наступного року, але третій тайм зараз.